Мокро, некрасиво і небезпечно. Так мешканці будинку номер 24 кажуть про стан під'їзду. Цій дірці в стелі більше року. Старий дах не витримав навали снігу та дощів та обвалився одним шматком. Тепер з коридору видно небо. А волозі нічого не заважає псувати стіни та дерев'яні сходи. Потоки води сягають першого поверху. От середина все падає мені на голову. У мене в чотирьох містах тече. Там, якщо це, скільки там у мене стоїть банок. У двоповерхівці 8 квартир. Мешканці жодної з них не можуть бути спокійними за сухість своїх стель. Дім побудували ще в 50-х. Коли востаннє тут був ремонт, люди згадати не можуть. З кришою вже давно, вже года 3, мабуть, назад, це пішли проблеми з кришою. Ми коли ще був ЖЕК. Мы обращались в ЖЭК, ЖЭК приходил, немножко дырки как-то подлатали. Но вода как бежала, так и бежала, когда сильные дожди попадала. Потом начала бежать у нас в квартирах. В квартирах во всех, кто живет на втором этаже, бежит везде вода. Ну а потом началось скопление над коридором, и это упало. Это было уже в прошлом году, образовалась дыра полностью сразу, с первого раза. Зараз будинок знаходиться на балансі машзаводу. Туди мешканці і носять численні скарги та заяви. Відповіді на них не надходить жодної. Тому мешканці звертались до виконкому, просили прийняти їх до ТСББ. Навіть написали листа до Верховної Ради. Далі на черзі прокуратура. Люди сподіваються, що їхні прохання про допомогу почують раніше, ніж квартири затопить. От як поділили нас. Этот Солдатченко забрал большие дома наши на произвол судьбы. Ну, куда идти, мы не знаем. Вот они ходили, вот они. Більшість мешканців будинку – літні люди, пенсіонери, ветерани, самотні жінки. Зробити щось самотужки вони не в силах. Та й бояться братись за аварійний дах. Без спеціального обладнання, знань та навичок. Тому спромоглись лише поставити на горищі ємності, які потроху затримують воду. Як бути далі, не уявляють. Обращались мы везде. Сами мы делаем. Мы... Я клеенкой закрывала, жужелкой засыпала, как-то придерживала воду, ну, квартиру, по крайней мере, хотя бы, чтобы не так сильно. А насчет коридора мы ходили везде. Сначала к Заволочка ходили люди, которые проработали на машзаводе, а потом ми почали звертатися в вищі інстанції. Щоразу, проходячи повз дірку в даху, люди занепокоєно роздивляються, чи не стала вона більша. І зі страхом очікують на осінь, бо кожен дощ може стати останнім для їхніх стель. Ірина Койбідета, Віталій Чурбаков. Новини телекомпанії «Луч».